Сьогодні свято, День прапору українського. Ми тут з жінкою вже 7 місяців. Ну, не вистачає національної ідеї. України. І це не так гарно вийшло, що ми хочемо показати, що у Вроцлаві живе велика громада українців. І ми шануємо польські свята, і ми шануємо українські свята. А додатково ми ще сьогодні хотіли також поклін зложити нашим братам, русинам білим, що борються врешті за свою свободу. Це вже не перший день, і сьогоднішній день – це тільки продовження того всього, що ми почали декілька місяців тому. І сьогодні у нас є День прапора, це, власне, продовження тої фотовиставки, яку ми знімали. А вона є вже презентація цієї виставки до 29-ї річниці Незалежності України.